Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Експерт вважає, що на Путіна через війну проти України чекає ліквідація. Російський диктатор Володимир Путін після поразки РФ у війні не зможе кудись втекти з країни. Бо його або ліквідують, або він заподіє собі смерть. Про це в інтерв'ю TSN.ua розповів правозахисник і директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський. Я думаю, що Путін не зможе кудись втекти. Перше, це невигідно російським елітам. Я думаю, що його чекає доля Гітлера або Сталіна, тобто або сам отруїться, або ліквідують. Може, він би і хотів кудись поїхати, але йому не дадуть цього зробити. Багато було випадків, коли диктаторам не вдалося втекти. Янукович – це було виключенням із правил. А Путін або сам ліквідується, або його отруїть найближче оточення, пояснив Лисянський. В той же час президент Росії Володимир Путін розглядає ядерний потенціал РФ як останню лінію оборони на випадок, якщо йому буде загрожувати втрата влади. Однак країни Заходу дали зрозуміти Путіну, що у випадку використання ядерної зброї від нього і Росії нічого не залишиться. Про це розповів екс-міністр закордонних справ України Володимир Огриско. Коментуючи можливу ядерну загрозу Росії, екс-голова МЗС зауважив. Саме цього найбільше бояться на Заході, тому що не розуміють, що цей напівбожевільний, його вже навіть і чоловіком назвати не можна. Ця істота може зробити в момент, коли вона відчує, що підходить реальний кінець. Як наголосив Огриско, програш Росії у війні – це початок кінця Путіна і як політика, і як фізичної особи. Ми добре розуміємо, що в Росії цар має бути тільки переможцем, а цар, який програє, вже нікому не потрібен і його швидко прибирають. Тому для Путіна це найбільша остання лінія оборони. Звідси буде ядерною палицею розмахувати перед самісіньким носом у західних політиків, погрожуючи їм все більше і більше, заявив він. На думку екс-міністра, західні країни не будуть миритися з такою поведінкою Путіна. На Заході так само розуміють, що можна поставити і цього напівбожевільного чоловіка на місце, сказавши йому, що в разі, якщо ти навіть подумаєш про тактичну ядерну зброю, то від тебе і твоєї країни нічого не залишиться. Цей меседж передано Путіну, і я думаю, що він так само має на увазі, коли продовжує час від часу спорадичні закиди в бік Заходу, додав Огриско. Водночас дипломат вважає, що на Заході не знають, що робити з Росією після її програшу у війні. Можуть початися неконтрольовані процеси її розпаду. В комбінації з нерозумінням, в чиї руки може потрапити ядерна зброя, це і стримує наших західних партнерів від того, щоб дати нам все, що нам потрібно, щоб швидко розібратися з цією ордою, пояснив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!